Реформа суспільного мовлення під час війни. Відповідну конференцію провели парламентський комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики, Національна суспільна телерадіокомпанія «Україна» і ГО «Центр демократії та верховенства права». Учасники обговорили збереження інституційної стійкості мовника. За словами голови правління суспільного мовлення, з початком повномасштабної війни це медіа мало виконати три головних завдання – оперативно надавати українцям перевірену інформацію, забезпечити безперебійність роботи та створити безпечні умови для працівників. Компанія і команда – це перше те, що дало нам, саме команда, яка працює на Суспільному, дало нам встояти в тих викликах, які були. Наша задача була і продовжує бути, і це те, що від чого ми не можемо відійти, дотримання журналістських стандартів максимально всюди. І це не означає, що ми не помиляємося. Так, ми помиляємося. Але важливо, як ми реагуємо на ці помилки і як ми виправляємося. Учасники конференції переконані, що міжнародна допомога є рушійним складником фінансування, зокрема під час повномасштабного вторгнення. Роль цієї допомоги є критично важливою і при розбудові суспільного мовлення. Розмову по управлінню суспільному, по пошуку коштів, по визначенню механізмів, по пошуку кращих рішень все-таки будемо проводити професійно на майданчику профільного комітету, перш за все. Зараз має бути забезпечене належне фінансування цієї системи, цього холдингу, публічного холдингу, суспільного холдингу, холдингу, який належить всьому суспільству. Якщо зараз за допомогою міжнародних партнерів буде зафіксовано чітко фінансування належне НСТУ, то це буде означати, що коли Україна відновиться після перемоги і почне фінансувати сама, всі вже звикнуть до того, що щорічно суспільний мовник має отримувати от таку-то суму відповідно до формули, яка записана в законі. Кожна копійка, зароблена в Україні, вона спрямовується на потреби оборони. Все решта потрапляє в площину дефіциту бюджету, який фінансується нашими міжнародними партнерами через кредити та гранти. І тут потрібно говорити відверто, що фінансування національної суспільної телерадіокомпанії потрапляє в цю площину дефіциту бюджету. І ми зможемо профінансувати суспільний мовник рівно в тому обсязі, в якому нам дозволить міжнародна допомога і наші міжнародні партнери в 2024 році. Під час війни потрібно не тільки періодично і симптоматично говорити про інформаційний простір, про захист від дезінформації, а ще й говорити про тих, хто генерує цей простір. У цьому переконана народна обраниця Ірина Констанкевич. Ми виконуємо свої зобов'язання перед Радою Європи, перед нашими міжнародними партнерами. Ми їх виконали тоді, коли створили Суспільне, коли його фінансували з державного бюджету. Але наразі я бачу, що це друга важлива проблема – фінансування. І держава має подбати, щоб це фінансування було стабільним, постійним і, безперечно, відповідало тим стандартам, які є у Європі і в світі.